Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Як завжди, по вівторках ми говоримо про освіту нашої області, зустрічаємося з освітянами, а сьогодні, з нагоди Дня визволення Миколаївщини, в нашій студії Василенко Сергій Михайлович, заступник завідувача кафедри військової підготовки Миколаївського національного університету імені Сухомлинського по роботі з особовим складом. Доброго дня вам. Доброго дня. Це така знакова подія, що сьогодні до нас прийшла людина, яка опікується освітою тих, хто буде викладати військово-патріотичне, проводити військово-патріотичне виховання у школах, і хто взагалі зараз знаходиться на навчанні на військовій кафедрі. По-перше, хотілося б дізнатися більше про вашу кафедру, отже, скільки людей на ній навчається, яким чином, що вивчають? Кафедра військової підготовки Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського була заснована у 1979 році. І перше її було спрямування – це підготовка вчителів. Раніше це називалось начальна військова підготовка, потім допризивна. І зараз вчителі предмету захист вітчизни. Але у нас навчання проходиться за двома напрямами. Це ми готуємо як вчителів предмету захист вітчизни для загальних середніх закладів освіти, так і офіцерів запасу по військовій підготовці. Причому офіцерів запасу ми готуємо сьогодні за чотирма напрямками. Це командир аеромобільного взводу, командир механізованого взводу, офіцер повітряно-десантної служби. І в цьому навчальному році ми відкрили зовсім нову для нас спеціальність, але яка на сьогодні необхідна для Збройних сил – це соціальний психолог. Угу. А скажіть, будь ласка, за останні роки, ну вже ви сказали про нову спеціальність, а взагалі якось помінялася робота кафедри у зв'язку з зміною обстановки в Україні? Ну, хочу сказати, що ми на військову кафедру не так давно почали набирати не тільки юнаків, а й дівчат. І на цю спеціальність, наприклад, соціальний психолог, у нас йдуть в більшості дівчата, і Розбавили ваш особовий склад. Да, дівчата прикладають якусь більшу старанність і більшу охоту для навчання по військовій спеціальності. Але на сьогодні на кафедрі військової підготовки займається близько 500 молодих юнаків та дівчат. І більш уваги ми приділяємо в першу чергу саме військово-патріотичному вихованню, тому що можна підготовити високого професіонала, але якщо він не буде патріотом своєї батьківщини, то для чого ми його готовимо і куди він піде далі на службу, відомо. Постійно, коли ми в цій студії говоримо про військово-патріотичне виховання, патріотичне виховання, майже у всіх гостей нашої студії, от моє улюблене питання, це що у вашому розумінні, хто такий у вашому розумінні патріот і що таке патріотизм? Ну, якщо згадати ім'я видатного педагога чи ім'я носить нас в наш університет Сухомлинська, то він казав, що патріотичне виховання повинно починатися ще з дитини, ще з колиски матері. Патріотизм – це людина, яка повинна бути віддана своєму народу, своїй державі в першу чергу. Тобто патріотизм – це військовослужбовий громадянин України, який не повинен прийти осторонь якихось безпорядків, да, повинен мати якісь чувства гордості за свою державу, за свій народ, жити проблемами цієї держави і старатися, щоб він знайшов своє місце саме в розбудові цієї держави. Що робиться викладачами кафедри для того, щоб ваші студенти саме з таким почуттям виходили з навчання? Не перше за все зі знаннями, а з відчуттям, що вони патріоти. Ну, хочу сказати, що на військовій кафедрі вчаться з ранку і до вечора. І якщо перша половина наших занять – це заняття, в першу чергу, з бойової підготовки, то в другій половині ми стараємося, щоб студенти нашої кафедри приймали активну участь во всіх заходах військово-патріотичного спрямування, які проводяться не тільки в області, але й в місті, в тому числі і на військовій кафедрі. Ми активно працюємо і з радами ветеранів, і з обласною радою, і з радою нашого району, і з радою ветеранів університету Сухомлинського. Вчора ми тільки були в Миколаївському притулку для людей похилого віку,
в зв'язку з тим, що сьогодні ми святкуємо День визволення міста Миколаєва. Ми приймаємо активну участь в різноманітних спортивних заходах, які присвячуємо патріотичним якимось знаковим подіям. Проводимо різноманітні зустрічі, в тому числі з учасниками АТО, і на сьогодні велика кількість випускників кафедри військової підготовки проходить службу в військових частинах наших Збройних сил, в тому числі і викладачі кафедри, і два викладача сьогодні, це підполковник Кучерін, капітан Ромас, які вже повернулися з служби в АТО і зараз вже повернулися до своєї основної спеціальності чи фаху викладача і передають свій досвід молодим студентам, юнакам, які проходять навчання на нашій кафедрі. Тому стараємось, щоб життя студентів було більш різноманітними, і вони приймали активну участь саме в суспільному житті кафедри військової підготовки. Хотілося б довідати з такого питання відповідь. Дивіться, зараз з огляду на ті події, що відбуваються в країні, особливою спекуляцією користуються ті, хто хочуть розшатати, так би мовити, мир навіть в тих областях, де він ще існує, наприклад, та сама Миколаївщина. І спекулюють таким питанням, як пам'ять про тих, хто воював в часи Другої світової війни, що нібито наперед висуваються тільки учасники тих подій, тих подій в зоні АТО, які зараз відбуваються, що ветеранів забули, що історію минулу закреслюють і переписують історію наново. Що ви можете сказати на це, як викладач і як той, хто саме і вкладає поняття патріотизму в нашу молодь? Ну, я хочу сказати, що спекулювати історію – це, будемо говорити, злочинно. Чому? Тому що це історія, в тому числі, і нашої держави. І Україна, навіть коли вона була в складі Радянського Союзу чи в якісь інші часи, вона все рівно була Україною і писали чи творили цю історію наші батьки, наші діди, наші прадіди. І якщо ми не будемо поважати наше коріння, то гріш нам ціна, як і людям. І кафедра військової підготовки, ми ніколи не відхрещуємося від тих історичних подій, навпаки, ми з достатньою повагою відносимося до наших ветеранів. Вони завжди в нас в гостях, і я думаю, що це потрібно продовжувати, тому що це пам'ять про історію нашої держави. Да? І, а я ж вже говорив, що держава – це і наші батьки, да? Тому що вони творили історію, і сьогодні її творимо ми. Тому відношення з повагою до тих подій, до тих людей, я думаю, це обов'язок кожного сьогодні з нас. А сьогоднішня дата, саме День визволення Миколаєва, якось відзначилася у вашому житті, у житті вашої кафедри? Ну, до Дня визволення Миколаєва ми завжди проводимо масу різноманітних заходів. І я думаю, ці заходи ми проводимо і зараз. Починаючи з... Ми сьогодні приймали участь і в покладанні квітів. Ми вчора, я сказав, були в міському притулку. Ми за традицією наводимо порядок на Нікрополі, на нашому міському, де ми пілкуємось за могилами і за тим районом, де поховані в тому числі ветерани Другої світової війни. Ми проводимо зустрічі, у нас часто в гостях представники обласної ради ветеранів на чолі з полковником Поротниковим, полковником Пилипчуком, які постійно у нас в гостях, постійно роз'яснюють особовому складу студентам про події тих років. Тобто ви взяли активну участь, як і завжди, у цих подіях? Так. І на цьому також виховуєте зараз, молодь. І спекулювати тут нема чим. Зараз у нас в цей час проходять урочисті збори на кафедрі військової підготовки. Ми активно, я сам представляю, я зам голови Ради ветеранів нашого університету. Раду ветеранів у нас очолює, ну на сьогодні вже залишився, на жаль, єдиний чоловік, який приймав участь в бойових діях в Другій світовій війні, Грицай Юрій Олександрович. Йому вже 92 роки, але він приходить і на військову кафедру, він приходить і в наш університет, він очолює Раду ветеранів і проводить активну роботу. І нам тільки дивуватися його енергії, його силі духу і зацікавленості тими подіями, які у нас сьогодні
проходять. Ну, є з кого брати приклад і вам, і з вас брати приклад вашим студентам. От ми закінчили, зараз закінчуємо роботу над книгою пам'яті за його ініціативою, за ініціативою Ради університету, де ми робили короткий, причому підключилися тут і викладачі всього університету, і студенти, короткі нариси про пам'ять про тих людей, які пройшли цю війну або учасниками бойових дій, або категорія «діти війни», на жаль, їх теж з кожним днем становиться все менше. І ми стараємося, щоб наша молодь про них не забувала. А взагалі для вас, як людина, яка професійно пов'язана з патріотизмом, чи можете ви визначити індекс патріотизму в суспільстві от за останні роки? Він піднявся чи впав? Тому що всі ми пам'ятаємо 4 роки тому, так, проявами наявними там патріотизму, так, можна було побачити там прапорці, якісь елементи частіше зустрічалися національного одягу. Якщо це зараз вже не на хвилі і трішечки приотихло, чи означає, що індекс патріотизму знизився? Ну, я думаю, нема такої математичної формули, по якій можна вирахувати цей індекс патріотизму, але ці події, які відбулися в Україні після 2014 року, вони залишили свій слід, починаючи з нашого молодого покоління, яке сьогодні навчається в дитячих садках, в школах, закінчуючи взагалі молоддю. І я вважаю, і я бачу це на прикладі своїх студентів, що вони з більш повагою відносяться до всієї нашої культурної спадщини, да, всіх тих подій, що у нас проходять зараз в державі. Да, але хотілося б, щоб патріотизм був не тільки на рівні, будемо говорити, простих наших громадян, а хотілося б більше патріотизму бачити і на рівні керівництва нашої держави, яке повинно створювати відповідні умови, щоб громадяни чувствували себе достойними в цій державі. Да, ну, на жаль, оці на сьогоднішній день економічні проблеми трошки затушовують от ту роботу, яка проводиться всі ці роки. Сергій Михайлович, тобто ви можете стверджувати, що все ж таки молодь наша свідома? Ви більше спілкуєтеся з молоддю, студентством, і чи дійсно в них це свідомо, чи так вони прийшли до вас на кафедру, щоб отримати освіту і аби що закінчити? Ну, от хочу сказати, що якщо раніше, можливо, на кафедру військової підготовки йшли з якоюсь там думкою, щоб не піти в Збройні Сили України. А, так, таке було. Таке було, я думаю, досить що часто цього не я потрібно. Я піду на кафедру, і тоді мене в армію не заберуть. То зараз і на кафедру йдуть саме ті, хто вважає, що це його покликання, і хто планує в майбутньому піти на службу в Збройні Сили. Я думаю, що оця система, в тому числі військової освіти, да, вона повинна розвиватися, ліцеїв, да, кадетських там корпусів, ліцеї з посиленою військовою підготовкою. Да, на жаль, в нашій області цього часу немає, хоча ще колишній президент Леонід Кучма видав такий наказ, що в кожній області був свій ліцей з посиленою фізичною підготовкою. Чому я про це говорю? Бо я сам випускник Київського Суворовського військового училища, мені це теж не байдуже. Ні, ну, я думаю, що деякі батьки не проти були на Миколаївщині, так, щоб їх дитина навчалася в такому ліцеї, але просто, що відправляти в чужу область маленьку дитину, то треба зважитися. Але вони змушені відправляти, тому що у нас немає свого. І це питання піднімалося багато разів, але, на жаль, воно й до цього часу не знайшло якоїсь позитивного вирішення. Ну, я наскільки чую, що наш губернатор піднімає зараз це питання, і, можливо, все-таки буде в нашій області створений ліцей, тому що він є в більшості, 19 зараз областей мають свої такі ліцеї. Да? Тобто це ми будемо вже говорити вже професійна освіта, це не обов'язково всі ті юнаки, дівчата, які закінчать ці ліцеї, підуть служити в армію, але вони будуть громадянинами України, які, я думаю, з честю будуть нести це звання громадянина України. А на роботу вашої кафедри це якось би вплинуло, такі зміни, якби це з'явилося? Я думаю, вплинуло. Чому? Тому що це ми теж мали якийсь потенціал для, чи якийсь, будемо говорити, ресурс для вступу на кафедру військової підготовки. Там ми плануємо розширяти різні спеціальності,
Ну, я думаю, теж не буде якимось там таємним секретом, що кількість тих, хто поступає на кафедру, коли почалася війна, зменшилась. Зменшилась, так? Зменшилась. Набагато? Ну, не набагато, але десь на четверту частину. А якість тих, хто прийшов? Якість, зрозуміло, що викладачі кафедри у нас, більшість викладачів мають різноманітний, в тому числі, бойовий досвід. У нас є викладачі, які, я вже не говорю, що практично всі викладачі кафедри, більшість викладачів – це ветерани Збройних сил. Но це ті, хто прийшов війну в Афганістані, це ті, хто виконував різноманітні миротворчі місії, які, в яких приймала участь Україна. І на сьогодні це і учасники АТО, і вони передають свій досвід студентам, тому що вони мають великий досвід в військовій службі. Скажіть, будь ласка, знову ж таки до вас як авторитетна людина звертаюся, от мене цікаве таке питання, що повинно змінитися, що ще потрібно зробити, про що говорити з телевізійних екранів, щоб більшість людей зрозуміли, що те, що відбувається на сході країни, воно стосується кожного, а не відбувається десь і там. Ну, на жаль, ми завжди починаємо цінити цінності, коли ми їх втрачаємо. Це життя, і людина, яка побувала на Сході чи на тій війні, тоді вона вже розуміє ціну і миру, розуміє і ціну державності нашої, як України. І я думаю, нікому не потрібна війна, і всі ми хочемо миру, і хочемо, щоб скоріше це було закінчено, але кожен повинен розуміти, що це в першу чергу залежить і від кожного з нас. Ну і в тому числі від влади, да, яка у нас є сьогодні, яка повинна робити все можливе, щоб ми не втрачали своєї території, не втрачали своєї державності, але ми все-таки всякими шляхами йшли до миру. А ваші студенти, вони розуміють, що якщо там антитерористична операція не закінчиться, рано чи пізно вони будуть на сході країни? Вони готові до цього? Ви їх до цього готуєте? Ну, ми їх готуємо до цього, тому що кожна людина, яка вибирає шлях військового, вона розуміє, що основне завдання військового – це захист своєї батьківщини і виконання військового обов'язку. Я перепрошую, якщо... просто от, я трішечки вас переб'ю саме по цій фразі вашій, коли ви почали відповідь. Тому що, як з'ясувалося 4 роки тому, то не більшість, але деякі військові, які все життя пробули на військовій службі, служили в військових частинах, чогось, коли трапилось так, що потрібно було направлятися в зону антитерористичної операції, для них це було шоком. Тому що ми не були готові для того, ніхто не очікував того, що дійсно нас військові будуть виконувати свою пряму функцію. І от чи готові ваші студенти до цього? Ну, розумієте, якщо б 5 років комусь сказали, тому, 5 років тому, там 12-й, навіть 11-й рік, що Україна буде воювати з Росією, фактично ми ж розуміємо, що антитерористична операція – це фактично війна. Це ми довгий час і називаємо антитерористичною операцією, але це бойові дії і, будемо говорити, внутрішній конфлікт, який підпитує Росія. Но у нас в багатьох людей вся оця родинні зв'язки настільки переплились між країнами нашими сусідами – і Росія, і Білорусія, що не всі вірили, що це так можливо. Воно може бути, да, що, такі, що може бути така війна. Але, на жаль, у нас і воєнні доктрини були, які, починаючи з незалежності України, ні одної доктрини не було, де був написаний на конкретний ворог. Да. Це тільки останню доктрину, яку змінили, де написали, що у нас є більш конкретний ворог. Україна – миролюбива держава, ми не претендуємо і не хочемо претендувати на якісь інші території, але, на жаль, от вона на сьогодні, будемо говорити, як розмінна карта в великій геополітиці. Так чомусь трапилось. Угу. Але кожен студент, ще раз говорю, який йде на кафедру військової підготовки, він розуміє, що він
дівчинську форму, це вже накладає на нього якісь обов'язки. Він вибрав шлях військового. Тобто, розуміло, якщо він вибрав шлях, щоб, там, як то кажуть, закасити від армії, це одне. Да? А якщо він уже свідомо йде в такий військовий заклад, то він розуміє, що в будь-який час він може... У нас же раніше при Радянському Союзі військові виконували різні, тобто свій військовий обов'язок в різних куточках світу. Да? Це більше 50 країн. Але є військовий обов'язок, і людина, яка військова, отримавши приказ, да, вона його виконує. На жаль, це політики потім розбираються, чи потрібно було це робити, чи не потрібно. Дякую, що ви так навчаєте своїх студентів, що приказ для військового – це головне. Я думаю, але давайте трішки відійдемо від такої сумної теми. От які предмети по-іншому зараз викладаються у вас? Не просто нові спеціальності, а от і предмети, які були, але стали по-іншому викладатися? Ну, якщо говорити про військові предмети, то практично змінилася тактика дій. Тобто ми зовсім по-іншому зараз формуємо, викладаємо тактику. Більш уваги зараз почали приділяти тактичній медицині чи військово-медичній підготовці, да, яка є і в школах. І якщо, наприклад, при навчальній чи навчальній військовій підготовці, чи дошкільній підготовці, там хлопці повинні вчатися по одному профілю, дівчата більшість повинна займатися медициною. Ну, на жаль, хлопці одягають протигази, дівчата да. ходять з сумочками з хрестиками. Я да. таке пам'ятаю. Да. Ну, на жаль, немає зараз можливості і змоги, як раніше, що дівчата ходили там в лікарні, їх вчили у фахівці і так далі. Але зараз і події на Сході показали, що це повинен бути одним з основних предметів, тому що кожен повинен вміти надати першу допомогу. Ну, тобто, хочу сказати, що одне з наших болючих місць, я думаю, це не тільки нашої кафедри, а й взагалі всіх військових навчальних закладах, що, на жаль, наша матеріальна база трошки відстає від того розвитку науки, який на сьогодні йде. І ми не отримуємо, на жаль, тих зразків новітньої зброї, які і сьогодні є, в тому числі і в Україні. Да, і нам приходиться ще вчити студентів на тій базі, які ми мали ще до цього. Але нам надають широку допомогу військовій частині. От ми постійно проводимо заняття, і нам допомагає наша 79-та десантно-штурмова бригада. Ми вдячні всьому командуванню бригади за те, що вони завжди відкликаються на наші прохання якоїсь допомоги, щоб більш якісно провести ті чи інші заняття. От буквально на тій неділі до нас приїжджали вчителі предмету захисту вітчизни з Київської області, де ми проводили показові заняття і показували їм, і як на сьогоднішній день, які вимоги до викладання предмету захист вітчизни. Да, на жаль, теж хочу сказати, що багато вели мову про збільшення кількості годин, що почалася війна, і всі побачили важливість цього предмету, але на даний час мало що міняється саме не можна змінити в Міністерстві одразу. Освіти да, в відношенні до цього предмету. Я думаю, що навіть війна не показала необхідність всього цього. Ну, сподіваюся, все одно на краще. Да, головне, що у вас є поклик в душі, у ваших викладачів, і що ви цей поклик передаєте своїм студентам. Ну, я думаю, що все ж таки є ще бажаючі вступити на вашу кафедру, і тому наостанок, які умови для того, щоб вступити до вас? Значить, сьогодні змінилися умови вступу на кафедру військової підготовки. Якщо раніше ми брали студентів тільки після другого курсу очної форми навчання, то сьогодні на кафедру військової підготовки може поступити любий громадянин України, якому ще не виконалось 33 роки. Тобто він може вже закінчити вищий навчальний заклад досить давно. Але основна вимога – це наявність диплому бакалавра. І основне бажання – і фізична придатність до служби в армії. Вони повинні пройти медичну комісію, ми видаємо направлення при своїх райвійськоматах, і ми зараховуємо їх на кафедру військової підготовки. У нас зараз вже багато вчаться навіть тих військовослужбовців, які служать в Збройних силах України на посадах рядового, сержантського складу, в яких є вже базова освіта бакалаврат,
І вони йдуть, щоб отримувати звання офіцера. І кафедра військової підготовки дає їм змогу отримати офіцерські, первинне офіцерські звання. Ми завжди урочисто його вручаємо, як правило, біля меморіалу Альшанців, в останні часи на меморіалі Афганської війни. Але чомусь от останні роки йде така тенденція, що багато дівчат. Да, от чомусь дівчат, для вас них, це незвично. Да, для нас трошки незвично. От у нас ця група соціальних психологів, яка на сьогоднішній день навчається на кафедрі військової підготовки, з 24 студентів 21 дівчина. Ух ти. Да. Тоді вам веселіше працюється. Я дякую вам за те, що сьогодні були з нами. Дуже багато корисної інформації. Сподіваюся, не остання наша зустріч. Нагадую, щось ще хотіли. Я ще хочу поздоровити всіх миколаївців святом визволення міста Миколаєва. Хочу поздоровити всіх ветеранів. На жаль, їх залишилось мало, але вони є, вони разом з нами, і ми завжди будемо їм допомагати, наскільки це можливо. І всіх миколаївців, дай Бог нам миру, як то кажуть, добробуту і всього самого найкращого. Дякую, дякую вам. З нами був Василенко Сергій Михайлович, заступник завідувача кафедри військової підготовки Миколаївського національного університету імені Сухомлинського по роботі з особовим складом. Миру нам всім, до побачення, до нових зустрічей. Дякую.